переконаний, що це є політичним замовленням. А от зараз виходить політична розправа. В першу чергу це політичним переслідуванням та залякуванням. Далися до звичних методів погроз, залякування, брехні, фальсифікації політичного переслідування. Відбуваються утиски, побиття, вбивства громадських активістів. Зараз зареєстрована моя заява до правоохоронних органів про факт погроз в мою адресу. Вимагаємо від міської влади та правоохоронних органів. Перше, припинити політичні переслідування, цькування та дискредитацію громадських активістів політичних діячів патріотів. І ми звертаємося до всіх органів місцевої влади, до правоохоронних органів з метою недопущення подібних речей в місті Кам'янці-Подільському. Уникнути певних маніпуляцій. Фальсифікація, маніпуляція. Тому я кажу, що це є чисто політична заява. Дискредитації громадського руху. Протягом 4 років депутатства Михайла Посідка громада міста змушена постійно вислуховувати від нього скарги на те, що проти нього здійснюються політичні переслідування. Починаючи від історії з призовом і закінчуючи засіданням останньої сесії міської ради, від Михайла Посідка тільки й чути про те, що в Кам'янці-Подільському відбуваються політичні репресії. 6 листопада Посідко виступив зі зверненням припинити цькування та тиск на активістів. Відповідний документ було підписано ще 18 вересня. Але чомусь тільки через 2 місяці свободівець вирішив озвучити його на сесії міської ради. Причини такої тривалої паузи ми з'ясуємо згодом. А тепер давайте уважно послухаємо керівника місцевого осередку «Свобода». Звернення наше адресується на ім'я міського голови, сесії Кам'янець-Подільської міської ради, місцевої прокуратури, відділів поліції обласної і місцевої, а також Служби безпеки України, тому що дійсно зараз набули по всій державі такі негативні і злочинні тенденції, коли відбуваються утиски, побиття, вбивства громадських активістів. Звернення адресоване політичними силами, низку громадських організацій міста Кам'янця-Подільського, і ми звертаємося до всіх органів місцевої влади, до правоохоронних органів з метою недопущення подібних речей в місті Кам'янці-Подільському. Тобто це, надіємося, що відповідні органи, які покликані, будуть вчиняти превентивні міри, дії для того, щоб таких трагічних подій, які були в Херсоні, Одесі, в інших містах України, не допустити. Жодного слова з самого звернення про ситуацію у Кам'янці-Подільському Михайло Посідко так і не наважився прочитати. І ось чому. Читали, що, які пропозиції? По-перше, воно не ставиться на голосування. Шановні депутати, в зв'язку з останніми такими трагічними подіями в Україні, я попросив би всіх шанувати хвилиною мовчання Катерину Гандзюк, яка 4 листопада загинула, її вбили. І попрошу вшанувати хвилиною мовчання. Фактично, свободівець використав цю страшну для всієї нашої країни новину у цілях самопіару. Цю думку підтверджує той факт, що саме звернення було внесено до розгляду напередодні засідання. Хоча у період між 18 вересня та 4 листопада відбулося аж 3 сесії міської ради, 2 з яких позачергові. Чому на цих засіданнях Михайло Посідко не звертався до депутатів з приводу політичних репресій? Напевно, свободівець просто вичікував вдалого моменту. Проте, на відміну від Михайла Посідка, який зміг уникнути служби в армії та за роки депутатства зміг побудувати собі будинок з порушеннями, Катерина Гандзюк боролася із проросійськими силами на Херсонщині. Активісти вважають, що напад пов'язаний з діяльністю Гандзюк проти проросійських сил в регіоні. Цей приклад вкотре показує вміння Посідка та наближених до нього маніпулювати інформацією. А яка ж насправді ситуація в Кам'янці-Подільському? От зараз депутат Посідка гарно сказав, що превентивні органи, що в Херсоні, там в інших містах. Але ж ви ж вважаєте одно, а пишете зовсім друге. Ви ж пишете за місто Кам'янець-Подільський. І ви тут кажете, що вас тут лякають, погрожують вам, брешуть, фальсифікують, роблять політичні переслідування. Та територіальне рейдерство тиску на підприємство. Це що касається міста Кам'янець-Подільського. Це касається нашого міського голову, влади і нас як депутатів. Ви кажете, що сьогодні припинити політичне переслідування, цитую, інформаційні маніпуляції,
тиск на підприємство «Кам'янець-Подільський ПАТ «Гіпсовик» через належність одного з керівників ВО «Свобода». Для цього треба захистити людей, котрі там проживають в промислових зонах та потерпають від промислового шуму, запилення шляхом надання їм житла. То перше, тут я б хотів доповнити, тоді треба переселити ще школу 16-ту, садочок 21-й і частини мікрорайону Черйомушки. Я хотів би серйозно спитати, Михайло Стафович, яке ж це у нас тут прислідування гіпсовика? Яке воно? Ну, я ще не розумію, цю несенистю писали. Хто ж це писав? Для чого це ви робите? Якщо гіпсовік сьогодні у нас отримує, ще я казав, 500 000 пільги, то де якесь це політичне прислідування? 500 000. Немає дозволу на виробництво і немає фільтрів. І сьогодні люди приходять і кажуть, а ми пишемо тут політичне прислідування. Це перше питання. Коли, кого, хто залякував тут Кам'янець-Подільського? Коли залякали, хто тут підписався перший? Підписався перший Кам'янець-Подільський міський голова «Свобода» Посідка. Коли його лякали? Ну коли прийшов міськомат, давав повістку в армію? Михайло Володимирович від отримання повістки відмовився, мотивуючи тим, що йому треба їхати в Київ. Відтак склали акт про ознайомлення та відмову і звернулися до правоохоронців. Михайло Володимирович на відправку не прибув. На телефоні дзвінки не відповідав. Був зібраний комплект документів. Ці документи були зареєстровані, підписані військовим комісаром. Я готовий йти служити в армію. У мене дружина служить в армії. Наташ. Хочу сказати, що в разі оголошення мобілізації я готовий служити в армії. Більше того, хочу сказати, що в мене дружина зараз перебуває на службі в Збройних силах України. Мені особисто ніхто повістки не вручав. Я прийшов, мені сказали, будь на наступний день, 7 години ранку, в військкоматі. Я сказав, що я завтра буду в Києві, я готовий прийти на наступний день. Сказали телефоном? Чуєте? Ні, а що ви не прийшли на наступний день? Я був в Києві, у нас був ну, приїхали з Києва, чого не прийшли? А сказав, що не потрібно, спеціально виясняли, ходили виясняти військовому. Ні, наступний день не потрібно, тому що чому? А тому що закінчилась мобілізація. Так, вони в останній день мене підловили, 5 годин вечора. Кінці робочого дня, я був в Києві. Після того вже потреби немає, тому що мобілізація закінчилася. Це вас в яку хвилю мобілізували? Третя. Після того ще було три хвилі, і до мене ніяких не було. Чи коли комісія мала тут заслухати про його самочинне будівництво, він привіз сюди хлопчиків, щоб тут лякати нас, кам'янчан? Ви не спеціально тримаєте сесію, ми готові працювати. Розглядати комісію. Ми готові працювати. Ми готові працювати, ви тримаєте сесію. Працюємо, давайте працюємо далі. Чому ти не працюємо? Чи коли жінки з дітьми прийшли і казали, що тут сипеться, це тоді лякали чи коли лякали? Я не зрозумію. Здайте нам нормальні житлові умови, і ми не будемо. Робочі місця, я це розумію. Але я мама троїх дітей. Ви зрозумієте, кожен місяць я завжди дітям печінку тими лоретадію, ще щось. Я дуже вас прошу, прийміть міри. Коли це було залякування? В кінце концов, пишіть якісь факти, напишіть факти, що лякали тоді, то робили то, що гіпсовік працює без дозволу, і тоді буде якісь політичні репресії, переслідування. Давайте мене будете репресірувати з півмільйона, дайте мені пільгу і репресіруйте політично. Я согласен. Давайте, що ж, зніміть податки, я не буду мати ліцензію на будівництво, не буду мати там проєктувальну ліцензію і буду працювати без дозволу. Давайте мені такі політичні репресії. Дуже гарно в нас пристроїлись. Говорить на там одно говорить, а тут пише зовсім друге. Влада. Прийшла, зачитаю. Що це таке виходить? Та сфалюкавши вибори 2000 року, місцеві рівнути, яким? Хто Фрицівка вибере? Що? Це в нас значить, ми сьогодні незаконно тут вибрані депутати і мер незаконно вибраний. Незаконно здобувши владу внаслідок провокації проти колишнього міського голови Анатолія Нестерука та сфальшувавши вибори 2010 року, місцеві регіонали утискали громадянське суспільство міста. Тому ті звинувачення, які зараз звучать з телеканалів в мережах інтернету, є безпідставно. Не тільки за рішенням суду можна звинувати людину в вчиненні якогось злочину. Які фальсифікації пройшли? Де воно є? Розкажіть мені. Нащо тут писати несінистю, це популізм. Тому вибачайте, але кажете одно, а пишете зовсім друге. Дякую. Тут дійсно написано. Припинити політичні переслідування, цькування, дискредитацію громадських активістів, політичних діячів, патріотів. Хоч одного покажіть, хто зацькований. Забезпечити належне всебічне розслідування провадження, яких потерпіли мі громадські активісти, політичні діячі. Одного хоч покажіть. Ну що писати, про що писати?
не по совісті, якщо б на моє.